клуб переселенців в Івано-Франківську з'явилася громадська організація для тих, хто переїхав з зони війни. Люди працюють разом, відпочивають та допомагають адаптуватися в місті, яке для багатьох уже стало домівкою. Більше розкаже Жанна Дучок. Доки в одній кімнаті активно обговорюють книгу американського філософа Френсіса Фукуями і обмірковують, як застосувати ідеї в Україні. Сполучені Штати і Британія, як частина західного світу, західні суспільства зуміли сформувати сильний такий от державний апарат. За сусідніми дверима вчаться танцювати танго. Артем – переселенець із Донбасу. До Івано-Франківська приїхав у 2014-му з Авдіївки. Рідні, друзі, колеги залишилися там. Життя довелося влаштовувати наново. Працювати, орендувати житло і так далі. Тобто банальне питання становлення, да? Тобто побутові якісь речі треба було б вирішувати. Я по професії програміст. І я працював віддалено з дома. Бракувало живого спілкування, каже Артем. В Івано-Франківську він познайомився з іншими переселенцями, які вже встигли об'єднатися в громадську організацію. Йому, як програмістові, запропонували взяти участь у грантових програмах з розробки системного забезпечення. А згодом віддали в оренду і частину приміщення. Разом із дружиною Артем викладає тут танго. А зовні ми вже познайомилися в Івано-Франківську. Вона сама родом з Хмельницької області. Це вже тут почали, нам треба було чимось займатися. І ми з Олею почали займатися танго. Як це – освоюватися в новому місці, на собі відчула й пані Наталя. Жінка переїхала з Донецька і взялася згуртовувати переселенців. Спершу в соцмережах, а потім і в громадській організації. Мені почали писати, типу, ти в Івано-Франківську, давай зустрінемось. І от ми спочатку зустрілися перший раз, здається, у нас було четверо, якщо я не помиляюсь, може п'ятеро. Ми ходили на пікніки, якісь там їздили кудись, там подорожували, дні народження. Громадську організацію назвали символічно «Дом 48-24. Цифри – точні географічні координати їхньої нової домівки – Івано-Франківська. Обзавелися офісом – простір вдома, місце, про яке люди знають. Щоб до нас прийти на подію, не потрібно платити великі гроші. Для того, щоб орендувати в нас приміщення, не потрібно платити великі гроші. Ми ще можемо навпаки допомогти. За плечима організації десятки успішно реалізованих проєктів, а ще тренінги, дискусійні клуби та майстер-класи. На більшість заходів вхід вільний. Щороку коло соціальних ініціатив розширюється. Працюють не лише з переселенцями. Я виступав в якості психолога, наприклад, для учасників АТО та їхніх родин ми проводили арт-терапію. Час від часу від різних організацій зі своєї ініціативи я роблю проекти для дітей учасників АТО, оскільки я знаю, що для них в місті майже нічого не робиться, а вони саме та вразливі категорії. Окрім спілкування та дозвілля, у просторі вдома знаходять нових друзів. Жанна Дучак, Зноя Танас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ.